Вітаю, мене звуть Влад, і я роблю відео. За час роботи я зрозумів, що для якісного результату не обов'язково мати багато техніки та велику команду. Достатньо лише відповідних знань і уяви. До того ж, усю техніку не купиш. І не кожен має знайомих, у яких є все. Саме тому я запускаю проект соціального ренталу, де кожен фільмейкер може здати в оренду знімальну техніку, якою він не користується, або знайти необхідний девайс для власної зйомки. Нехай ваша техніка працює, навіть коли вона вам не потрібна. Доведіть професіоналізм і охайність, підніміть рейтинг довіри і заслужіть більший вибір техніки. Діліться знаннями і досвідом. Шукайте людей для спільних проєктів. Незалежне професійне кіно в Україні? Запросто! Підтримайте проект на спільнокошті, підтримайте нове українське кіно.